5 днів пінг-понгу в обласному центрі. Чемпіонат України з настільного тенісу серед кадетів відбувається в Івано-Франківську. У командно-особистій грі змагаються старшокласники. У турнірі беруть участь понад 130 тенісистів з 16 областей України. Серед прикарпатських спортсменів вже визначилися фаворити. Виступають в цьому цих змаганнях і спортсмени Івано-Франківщини з Рогатина, Богородчан і обласної дитячої юнацької спортивної школи. Найбільш перспективним з наших спортсменів є вихованець обласної ДЮСШ Михайло Жолубак, кандидат майстри спорту, який знаходиться в резерві збірної України. За змаганнями юних гравців спостерігає державний тренер України з настільного тенісу Микола Ульянчич. Каже, аби досягти успіхів у цьому нелегкому виді спорту, варто тренуватися щодня по півдоби. Цей вид спорту, він дуже багато якостей розвиває. Це і реакція, і інтелектуальна підготовка, і фізична підготовка. Але цей вид дуже складний ще й тим, що дуже багато елементів треба вивчити, відшліфувати до такого суперрівня, щоб не помилятися. Тому, як в будь-якому виді спорту, треба дуже багато тренуватися. Дуже багато – це 12 годин, 10-12 годин, так як на роботу, ще й більше. Всеукраїнський чемпіонат з настільного тенісу відбувається на базі Національного технічного університету нафти і газу. Тут чи не найкраща спортивна база в Україні. Прикарпатські тенісисти мають змогу тренуватися у цій залі щодня. Зал, у якому ми знаходимося, відданий для дітей. Тобто з 4-ї години кожен день діти займаються наші з Івано-Франківки. І те ж саме з області Івано-Франківської. 4-5 разів в неділю. І то зараз наша область дуже знаходиться на гарному рівні серед для спортсменів настільного тенісу. Переможці всеукраїнської першості з настільного тенісу стануть претендентами до національної збірної команди. Відтак представлятимуть Україну на міжнародних чемпіонатах. Ольга Тьома, Андрій Українець. Новини на Вежі.